Розумах встановили перший в регіоні лінійний прискорювач для лікування онкохворих вартістю 60 мільйонів гривень. Проєктом передбачено впровадження світових стандартів лікування онкологічної патології. Це дасть змогу підвести максимально необхідну дозу до пухлини з мінімальним пошкодженням здорових тканин. Сам процес складається з двох етапів. По-перше, діагностика на комп'ютерному томографі. На ньому визначають, куди треба направляти випромінювання, а потім вже пацієнт йде на лікування на лінійному прискорювачі, який розміщено в спеціальному бункері. Директор Сумського обласного клінічного онкологічного диспансеру Володимир Шевченко говорить, зараз до лікування готова перша пацієнтка. Ми бачимо, що на пацієнтці є маска, так як називається, яка безпосередньо робиться під неї в процесі контурування. От, для того, щоб на масці є відмітки, яким чином, які точки для проведення лікування будуть задіяні. От. Тому, в принципі, наразі все підготовлено, лаборанти і фізики наглядають за цим процесом по моніторам своїм. Стоять камери, вони наглядають. Все, температурний режим 26 градусів, все для того, щоб оптимально пройшла ця процедура. Знову ж, процедура триває по часу буквально хвилина. Це неоднократно, буває до 50 процедур, залежить від того, яку ми дозу ставимо вперше. Тобто, якщо доза, ну, наразі тут доза 2 грея, невелика доза, тому що це перша пацієнтка, і великі дози ми не ставимо. У неї буде більше 20 цих курсів. Більше пацієнтів буде хотіти пройти лікування на лінійному прискорювачі, плюс зараз вже багато хто цікавиться з інших областей, тому що харківчани, їм краще сюди їхати по часу, а в Києві великі черги на нього, на лінійний прискорювач, тому потреба дуже якби велика. В ідеалі треба як мінімум ще один апарат нам, будемо до цього готуватися і йти. Так можна отримати найкращий лікувальний ефект, та пацієнти швидко можуть повернутися до повноцінного життя, а не лікувати променеві реакції. І таке лікування можна провести тільки з використанням лінійного прискорювача. Це сьогодні прорив в лікуванні онкологічних хвороб. Ви знаєте, що Сумщина є областю, яка, в принципі, має великий відсоток онкологічної патології, і протягом багатьох років ми намагалися зробити все для того, аби покращити надання медичної допомоги при онкологічних захворювань. І тут варто сказати, що якщо є онкологічне захворювання, є три методи лікування цього захворювання. Перший метод – це променеве лікування, друге – хіміотерапія, і третє – це вже хірургічне лікування. Так от, починаючи з першого і вкрай необхідного методу променевого лікування, сьогодні ми говоримо про придбання в області і встановлення його лінійного прискорювача. Лінійний прискорювач – це апарат, який завдяки своїм властивостям під великою енергією опромінює онкологічні клітини. І ці клітини, пухлина в цілому зменшується, а бувають такі випадки, що навіть зникає. Після того, паралельно з хіміотерапевтичним лікуванням, проводиться вже хірургічне лікування навіть до цього неоперабельних форм раку. Раніше у нас цей метод лікування променевого відбувався за рахунок старих апаратів, радянських ще агатів, і опромінення відбувалося за рахунок кобальта-60, яке було заряджене в ці джерела іонізуючого випромінювання, і були певні недоліки, тому що перший період напіврозпаду кобальту 65 років. У нас до 2019 року їм вже було майже по 10-12 років, то ми самі розуміємо, яка була їх ефективність. Крім того, вони не давали чіткості в опроміненні, на пухлину орієнтовно наводились ці промені і вражалися і здорові тканини. Якщо це довготривалий курс променевої терапії, були маса побочних ускладнень. На сьогодні лінійний прискорювач – це зовсім те ж саме опромінення, але зовсім інший механізм цього опромінення. Тут вже немає кобальта-60, і за рахунок вироблення великої енергії
цей є високо і низькоенергетичні лінійні прискорювачі. Наразі у нас низькоенергетичні, але його достатньо для нашої області, поки що, враховуючи, що в нас працюють і ті апарати, де ми замінили джерело іонізуючого випрямлення кобальт-60, на сьогодні нам вистачить. Але я знаю, що є сьогодні мрія і опрацьовується перспектива добудови тут і встановлення в майбутньому ще високоенергетичного лінійного прискорювача. По ідеї він має бути один на 200 тисяч населення, якщо врахувати до мільйона населення області, то безумовно на майбутнє, щоб повністю осучаснити лікування онкологічних захворювань, має бути їх декілька. І тому один ще буде в перспективі. Тому надзвичайно важлива ця подія, довго ми до цього йшли, і це ми вже говоримо не просто там оновили якийсь апарат, який вже працював. Такого апарату в області не було, і якість, і результат лікування буде тепер надзвичайно високий. Реалізувати цей проєкт було життєво необхідно, говорить сумський міський голова Олександр Лисенко, щоб люди не побивалися по інших регіонах, а мали найсучаснішу діагностику і лікування у себе вдома. Це дійсно прогрес. Це, я думаю, що вся область буде користуватися, і також інші області, які сьогодні не мають такої можливості, не мають такого обладнання, будуть їхати до нас, і ми будемо надавати цю послугу. Це відкрилося на базі нашого диспансеру онкологічного обласного, і ми також приймали, місто приймало в цьому участь, ми також виділяли кошти на відповідну закупівлю обладнання. Також ми плануємо відновлення, приймати участь у відновленні території, ремонти тротуарів, доріг на території даного містечка. Це важлива програма. Я думаю, те, що люди отримують можливість все ж таки в лікуванні онкологічних захворювань, це великий прогрес і велика допомога сьогодні хворим нашим сумчанам, нашим людям. Ви знаєте, дійсно, це процедура і цей процес. Ця технологія – це коли, не торкаючись здорових клітин, тільки відповідно проходить лікування хворих. Тобто це сучасна дуже технологія, і той прискорювач, який був тут раніше, він не мав таких технологічних можливостей сучасних, щоб при відповідному випромінюванні та відповідній процедурі лікування люди не отримали відповідне зараження, люди, щоб були в безпечності і дуже ефективно проходить цей процес. Зараз це можна робити, і ми сьогодні дякуємо тим, хто приймав участь в цьому проєкті. Ми дякуємо тим, хто приймав участь в ремонті приміщення. Сьогодні це такими спільними зусиллями зроблено цей проєкт обласною радою, міською радою, адміністрацією. Тобто всі приймали участь, і підприємці в тому числі. Такі гарні проєкти, і дуже гарно, що в такі складні часи нам вдається робити такі проєкти. Збільшення тривалості життя – це те, на що сподіваються пацієнти з онкологічними захворюваннями. З таким новітнім обладнанням шанси великі. Це дуже круто, що в області з'явився лінійний прискорювач, тому що, ну, по нашим даним, це вже десь біля 2000 хворих, які сьогодні потребують лікування. Ну, на жаль, онкологія росте, захворюваність, і це такий великий крок вперед, інноваційний, і дійсно для нашого закладу онкодиспансеру, для наших хворих це буде такий крок, тобто це локально під наглядом комп'ютерного томографа знаходиться та частина або пухлина в тканях, і йде локальне якби ураження. Да, і, а раніше або вся хіміотерапія, або весь організм підлягав облученню, і, ну, звичайно, всі органи страждали. Це було дуже погано для організму людини. Тому от така інновація, і ми дуже раді, що на сьогоднішній день є таке, ну, можна сказати, медичне свято для нашого онкодиспансеру. Блок дистанційної променевої терапії створювали 2 роки. Кошти консолідовані з державного, обласного, міського бюджетів, кошти онкодиспансеру, а також меценатів. Незважаючи на те, що війна, ми продовжували будувати, ми все зробили, ми доказали, що Сумська область, що руководство області, є мета одна – це робити такі приємні, проводити такі приємні мета для наших мешканців області. Тому що ця процедура дуже важлива, і
сохранити не одного, не одної людини кілька років життя. Хоча я, от, чесно говоря, я б не хотів би, щоб тут масово сюди попадав. Лучше пусть він простає, але якщо вже чоловік попав сюди, то він має вилікуватися і дати йому право на життя. От це ми таку мету поставили і ми її зробили. Зробили, бачите самі, ми переоборудували, збудували практично нове здання. Поставили оборудовання. Сьогодні справді у нас свято медицини в нашому регіоні. Рік тому це казалось ще неймовірним, а зараз це вже реальність наша. Сьогодні ми, Віктор Михайлович, і всі ви разом зірвали два дня народження наших, як вже зазначив Дмитро Олексійович. Це наші апарати, які виповнилось би в цьому році 31 та 35 років відповідно. Тому ви розумієте, який рівень медицини, як швидко вона змінюється, і що таке 35 років для апаратів, які лікують людей. То ми розуміємо, що зараз є найсучасніший з цього року новенький апарат, який лікує наших сумчан. Ми розуміємо, що Сумщина, на жаль, на третьому місці серед захворюваності, онкозахворюваності в Україні, тому у нас є така проблема, і у зв'язку з військовою агресією ми бачимо показники ще більше, на жаль, вона зростає. Тому це дуже важливо, і сьогодні вже ми маємо не тільки теоретичне і встановлення цього апарату, а й практичне таке значення, тому це справді свято. Хоча на новітнє обладнання пішли мільйони коштів, пацієнти з власної кишені за цю діагностику і лікування платити не будуть, кажуть посадовці. За послуги по обстеженню, за послуги по лікуванню, по променевій терапії оплачує держава в особі Національної служби здоров'я України, НСЗУ. Є відповідні пакети, на які підписана дана лікарня. І люди, коли вони проходять лікування, незалежно від того, де вони в якому лікувальному закладі не проходили це лікування, то держава компенсовує лікувальному закладу за пацієнта. Якщо це громадянин України, в нього є відповідне призначення, він проходить тут лікування, лікарня отримує кошти від НСЗУ. Незалежно від Сумської області, чи з Полтавської області, чи іншої. На нашому краю це такий унікальний центр лікування і обстеження променевої терапії. Ви бачили, що тут іде лікування конкретно точково, конкретного органа чи конкретної ділянки без пошкодження, без опромінення всього організму. Як ви знаєте, у нас тут стояло обладнання 80-х, початку 90-х років. Воно морально застаріло, воно дуже багато наносило шкоди людині, яка лікувалася. Іноді є такі випадки, коли шкода була більше, ніж користі від лікування. То це обладнання, це не просто там одне з 12, це станом на сьогодні найновіше, найсучасніше обладнання і найсучасніший такий центр променевої терапії в Україні. Бо це обладнання 21-го року випуску, яке було встановлено, закуплено в кінці 2021 року, як теж журналісти всі були присутні, ми підписували тут на алеї меморандум, обласна державна адміністрація, обласна рада, Сумська міська рада з приводу того, що ми зробимо цей центр. Ми свої обов'язки всі виконали, коли я прийшов працювати головою обласної державної адміністрації в червні минулого року, зустрілися з головою обласної ради, намітили собі плани і пріоритети, зустрілися разом з народними депутатами, теж обговорили, у нас було дуже багато планів по відновленню, це і парк Кожедуба, і ідею, яку запропонували народні депутати, це даний центр, і, звичайно, в пріоритеті у нас було це саме лікування людей, саме медичні заклади, і найстрашніше, що може бути захворювань, ми розуміємо, що це онкозахворювання, тому в пріоритеті саме цей центр. Як Віктор Михайлович сказав, у нас є шикарний проєкт не тільки, бо лікування онкозахворювань відбувається як хіміотерапія, так і променева терапія, і от ми запланували збудувати великий п'ятиповерховий корпус для проведення процедур хіміотерапії. На даний момент ми цей проєкт подали для фінансування за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку, ЄІБ. Поки що це тільки там бажання, проєкт, але цей проєкт було подано до Мінрегіону. Якщо буде відповідне фінансування, то я сподіваюся, що ми, можливо, і до закінчення війни розпочнемо будівництво, якщо буде прийнято таке рішення Мінрегіоном і будуть кошти Європейського інвестиційного банку. Місто Суми на себе взяло благоустрій території і дорога. Ми бачили, що тут дуже
дуже така складна ситуація з доїздом, з проїздом, тому ці обов'язки міському голові ще треба буде і обіцянки виконати. Ми свої обіцянки виконали. І ми буквально на цьому тижні розпочинаємо ремонт фасаду. Теж хочу подякувати одному з підприємців, потім, якщо він захоче, то ми скажемо, хто це, яка компанія профінансувала. Це одне з виробничих підприємств, яке знаходиться на території міста Суми, яке виділяє 450 тисяч гривень на ремонт фасаду, щоб у нас не тільки всередині було все сучасне і якісне, але й зовні те, щоб ця будівля вона повністю була сучасною. І люди, коли будуть йти сюди на лікування, вони відразу вже будуть розуміти, що тут їх точно вилікують. І навіть умови, в яких знаходяться люди, вони так само сприяють, бо позитивний настрой, він так само сприяє і пришвидшенню лікування. Перший етап проєкту реалізований. І попри складні часи, очільники міста і області впевнені – далі буде. На початок жовтня ситуація по ковіду у Сумах стабільна. Наразі хворіють більше 5 тисяч сумчан, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Сумської міської ради. Протягом тижня зареєстрували 1175 нових випадків хвороби. Серед тих, хто захворів – 107 дітей. Окрім цього, зафіксували 2 летальні випадки, пов'язані з хворобою. Слід нам зауважити, що в Сумській міській територіальній громаді, як і по всій Україні, кількість захворілих на COVID-19 збільшується, починаючи десь із кінця липня, початку серпня, і ми дійсно бачимо такий щотижня стрімкий показник захворювання. На сьогоднішній день захворілих в місті Суми знаходиться 1145 осіб. Це ті особи, які потребують лікування, які знаходяться вдома, які, в принципі, не працюють на бюджет нашого міста. Це дуже така вагомий чинник. Тому, звісно, що навантаження на медичну галузь, в тому числі, теж є великим. Звісно, що ті, хто знаходиться на амбулаторному лікуванні, вони отримують лікування в центрах первинної медико-санітарної допомоги у своїх лікарів, але і також знаходяться на стаціонарному лікуванні. На сьогоднішній день у нас таких по міській територіальній громаді 70 осіб, із них 9 дітей. Ще 9 дітей знаходяться теж на стаціонарному лікуванні, але у них не підтверджений діагноз, вони йдуть у нас як з підозрою на COVID-19. Ті, хто знаходяться на стаціонарних відділеннях, у нас на сьогоднішній день лікується у 2 лікувальних закладах. Це міська клінічна лікарня номер 5 і клінічний центр інфекційних хвороб і дерматології імені Зиновія Йосифовича Красовицького. Теж наші мешканці там є. Степан Пак запевнив, що лікарні мають все необхідне для надання медичної допомоги цим хворим. У медичному клінічному центрі інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького лікується 31 житель громади. 26 з них потребують кисневої терапії. 5 хворих перебувають у реанімації. Ви розумієте, що спочатку, скажімо так, вакцинальних кампаній, які почалися в Україні і в світі в цілому, що вдалося все-таки приборкати агресивність віруса, і на сьогоднішній день дійсно ми маємо вже трішечки менше втрат, бо за 2 роки, по суті, за 2 і трошки більше, ми втратили сумчан 1775. Це велика цифра для нас, тому що серед них більше 60% – це є особи працездатного віку. І це також є все-таки від'ємний фактор для економіки нашого міста. Також з жовтня, за рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, в Сумах їздити у громадському транспорті та знаходитись на масових заходах без захисних масок заборонено.